саме головне людей, які не байдужість до своєї держави. Тому що ті, хто був на Майдані, ті, хто боровся за українську державу, не переконує це гордість нашої нації. І саме це частина людей визвала мою кандидатуру, підтримала мою кандидатуру. І я не маю права не виконати свою, я не маю права не зробити все те, що ви не очікуєте. Я зроблю все можливе і неможливе, щоб продати ваше особливе довір'я. Я розраховую на підтримку депутатського корпусу, представників всіх фракцій, всіх політичних сил. Я розраховую на підтримку всіх спеціалістів, фахівців, які є в кризах управління облдержадміністрації. Я розраховую на підтримку громадських організацій і всіх громадян. Я переконаний,